Цей залізничний міст завдовжки 1330 метрів був зведений у 1944 році. Він з'єднував лівий берег міста з островом Хортиця. Про це розповів завідувач відділу науково-просвітницької роботи Національного заповідника Сергій Дударенко. Цей міст був тимчасовим. Його вирішили побудувати, бо після Другої світової війни була зруйнована гребля Дніпро-ГЕСу, а також сталеві мости Стрілецького. І дістатись іншого берега Дніпра було неможливо, розповідає Сергій Дударенко. Міст було побудовано в дуже короткі терміни, по суті, від 6 січня 44-го по 20 лютого 44-го року перший міст був побудований, а до 23 лютого вже було побудовано другий міст. Два мости, один з'єднував лівий берег Дніпра з Хортицею, потім йшла гілка 3 кілометри по Хортиці, і потім з Хортиці на правий берег ще один міст, 160 метрів завдовжки. Для конструкції мосту було вбито понад 1500 дерев'яних свай. 80% робіт виконували люди, тільки для більш складних залучали техніку. Максимальна швидкість потягу, коли він йшов мостами, була близько 30 кілометрів на годину. Ці мости проіснували 9 років до 53-го року, впритул до того моменту, коли мости Преображенського були побудовані і була відремонтована гребля Дніпро-ГЕСу. Потім їх демонтували і до 56-го року ці дамби, насипні залишки цих мостів можна було побачити над водою. Але, як ми знаємо, в 56-му році було побудовано вже Каховську греблю, рівень води піднявся і навіть залишки цих мостів сховалися під водою. Так тривало майже 70 років, доки не впав рівень води через підрив Каховської ГЕС. Ще місяць тому ця ділянка була на 3-метровій глибині. Нині ж тут можна ходити пішки. Внаслідок підриву Каховської ГЕС оголилися й близько 150 гектарів узбережжя острова Хортиця. Це ділянки пляжів та плавнів, розповідає завідувач відділу охорони природи Національного заповіднику Хортиця Михайло Моленко. Зараз в нас тримається оцей рівень. В нас деякі озера залишилися, там частково сполучаються ще, намагаються сполучатися з Дніпром. Є джерела, тобто вони ще існують. Більша частина території, вона зараз виглядає от як в історичні часи, тобто це лучна рослинність, це оголене дно, але ми сподіваємося, що воно заросте от саме лучною рослинністю. За словами Михайла Моленко, майже 70% хортицьких плавнів висохли, а вони були основним місцем гніздування птахів та нересту риби. Нині ж риба відійшла разом з водою, а птахи перелітають на острови. На жаль, в нас загинула донна фауна, тобто молюски, якісь там безхребетні, і загинули формації вищої водної рослинності, тому що вода вийшла, рослини, які зазвичай ростуть в воді, вони опинилися на суходолі, і зараз вони просто гинуть, сохнуть. Як прогноз давати, наскільки зміниться взагалі ландшафт хортицьких плавнів, дуже важко, тому що ми не знаємо строки, які будуть плавні без води. Михайло Моленко каже, це обміління не є катастрофічним для острову Хортиця, адже екосистема відновлюється до тих часів, поки не була побудована Каховська гребля. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.